praised him for stopping, praised him, that's what I live for. Him. Відпустимо та дамо знати Україну, так легко ж. Ми не будемо гідні тієї крові, жертовності та героїзму. Ми припинимо існувати як нація. Або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя.